вчорашнього дня предупредили синоптики, що буде сніг. Так що ми вже з півшостого були на робочих місцях. Так як нам видали нову техніку, ось тут дійка наша, то неї набагато легше, звісно, чи мітлою розмітати, то ми ось до теперішнього времени вже розмили 50 домів, це 252 під'їзди. Оце в нас так хорошо дворник працював, дуже-дуже хорошо працював. Я тільки вийшла і думаю, от молодець наш мер, вулиці хорошо чисті, в чуть світ, дороги чисті в дворах. Задоволена, дуже задоволена. Спасибо.